Про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM. Всім привіт! Ви слухаєте Києва ФМ. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І як завжди, у цій порі до мене приходять різні музиканти. І нарешті, десь, напевно, півтора роки я чекала на другий візит Марини Круть. Привіт тобі! Привіт! Доброго вечора, Києва ФМ. Дуже рада насправді тебе бачити. Дзвонила перед ефіром мені мама, казала, що йду на ефір, а вона: хто в тебе буде? Кажу: Марина Круть. Вона: от це наша дівчинка, ота з Хмельницького. Я ж з Хмельницького теж, то просила тобі привіт передати. Хух, я думаю, що це моя мама тобі дзвонила перед ефіром. А, добре. Їй також вітання обов'язково. Як в тебе справи? Як ти? З наступанням такої сірої пори важко людям, які не мають фантазії, бо люди, які мають фантазії, можуть собі нафантазувати і домалювати якісь речі у природі, наприклад, у соціумі, там, на вулиці. Бо я інколи, коли йду і дивлюся так от просто реалістично на все, що навколо, на от цей період, поки ще непонятно, чи це осінь, чи вже зима, мене якби такий хватає легкий депресничок, називаємо це так. От. І мені приходиться видумувати свої постійно якісь штуки, коли я йду по вулиці. Там я собі накручую, що десь там листя зелене, щось якісь там придумую, щось там. Коротше, людям з фантазією, а я думаю, що в кожній людині є фантазія насправді, їм, напевно, цей період трошки легше має житися. От. А тому розвивайте, друзі, фантазії, бо в такий непростий час осінньо-зимовий дуже важко вижити і так, щоб з гарним настроєм. От. Але скоро прикрасять всі головні ялинки, якби. І все буде класно. Чекаємо так. Дуже сильно. Ти знаєш, ти мене десь оце відчула на молекулярному рівні того, що я дуже важко переживаю зиму. Я так само. І з кожним роком я помічаю, що мені це важче і важче. І психологи мені кажуть: привіт, Іра, як тільки починається оцей весь двіж. Да. І з фантазією я не можу сказати, чи в мене добре, чи погано, але ти мені підказала інструмент. Принаймні, як можна з цим справлятися. Я така: о, окей, точно, можна ж і так, напевно. Я можу собі йти і фантазувати на тему, як би це могло зараз виглядати. Да. Хотіла тебе запитати, просто я розумію, що я живу в Києві вже там близько 3 років, і от знову ж таки, з кожним роком, з приходом зими, я розумію, що місто – це настільки не моя історія. Я живу тут, я працюю тут, в мене є тут друзі, я вже якось навчилася цим містом взаємодіяти, але я дуже сильно мрію, що десь ближче до 50 в мене буде будиночок, де я буду вирощувати помідорки, ото десь далеко за містом. Ти людина міста, чи тобі все-таки хочеться десь туди подалі, до землі, до помідорок, мати там якесь своє господарство, оце щось таке? Дуже... Ти набираєшся енергії від міста, чи тобі хочеться десь за місто? Дуже вірогідно, що я буду твоя сусідка, і ти будеш вирощувати там десь помідорки, а я з боку буду брати розсаду і садити там щось там інше. Я думаю, що я все ж таки людина природи більш за все, бо я так собі думаю, що ми чим старше з віком стаємо, тим більше схильніші до наших батьків і до їхньої поведінки. То моя мама, то її не відірвеш від городу. І я щось так собі кажу, там, що о, там людина – це соціальна істота, але реально я розумію, що по ходу десь там за 50, може навіть 60, купляємо розсаду, значить так. От такий план тісті. Ми з тобою тримаємо зв'язочок, щоб оце десь по сусідству. Та. Того, якби, я думаю, що плюс-мінус так. Але однозначно, я коли дуже довго знаходжусь на природі, я розумію, що мені не вистачає мак-драйва. Ну, тобто, от ці от крайності. Я розумію, наскільки, там, наприклад, цього літа в мене був безмежно крутий досвід сидіння в лісі 10 днів без зв'язку, взагалі відірвана, відрубана від світу. І на якийсь там другий день без телефону я зрозуміла, що, блін, так бікмах хочеться, просто капець. От, а я сижу медитую цей час. Ну, тобто, там, коротше, були такі дуже жорсткі процеси в тому лісі, але що я зрозуміла, тоді один із ключових факторів, окрім там основного сенсу, заради чого я йшла, що людина настільки соціальна істота, що ми собі хочемо думати інколи, що ми там можемо створити собі якусь ілюзорну свободу, але ні. Ну, так, ні.
Я думаю, що ні. От, того ми якби більш соціальні, аніж ми собі самі здаємося. Так. Слухай, розкажи більше про цей досвід. Як ти поїхала, зачем ти їхала і 10 днів. Просто воно звучить так, типу, 10 днів без телефону, без зв'язку. Ну, в принципі, що таке 10 днів? Я ловила себе на тому, що там 5 хвилин, 10 хвилин, я вже, якщо в мене там розрядився телефон, там півгодини, я не розумію, чим себе зайняти, я не на зв'язку, я не розумію, як мені комунікувати з цим світом, бо я не можу комусь написати, де я і що я. Як ти це пережила і взагалі за чим ти туди йшла? Ну, я їздила на прекрасну древню практику, яка походить родом з Індії, яка має назву Віпасана. От, і Віпасана – це прекрасна практика, де ти приїжджаєш в ліс, і медитуєш. Це найголовніша її ціль, в принципі, і там є спеціальна техніка медитації, яка слугує звільнення твого розуму, так би мовити. Ну, там, ціла практика. І дуже сильно допомагає жити без телефону. І просто це робиться для того, не просто, щоб ти пожив без телефону, а для того, щоб тебе нічого не відволікало. Більше того, ти не говориш 10 днів взагалі. Ти там обітниця мовчання, ти не дивишся практично на людей, ти ні з ким не комунікуєш, не говориш і бажано ще не дивитися в зеркало, більше того. От. І я настільки сильно, я взагалі не знала, яка я перед цим. Ну, я не розуміла природу свого мозку, типу, про те, що взагалі, наскільки це велика потужна машина, яку зупинити, ну, це танк, це локомотив. Його просто, це слон в продуктовій лавці. От так, я би сказала. Це неймовірно важко зупинити. І останнє, про що я думала, це про те, що в мене немає телефону. Ну, типу, реально, поміж тим всім. Бо ми медитували по 12 годин в день, якби, і це були, якби, не шуточки зовсім, ну, типу, в тиші. І, ну, коротше, це безцінний для мене був досвід. От, і я тоді для себе один із найцінніших висновків зрозуміла, що мозок завжди хоче завжди за щось вчепитися, постійно, за якусь інформацію, щось. Я, наприклад, була в тому лісі і просто ходила і шукала, де би щось прочитати, якусь вивіску, да, чи назву, чи я стояла і читала тюбик склад свого крему, бо мені так хотілося за щось візуально вчепитися, тобто в моїй голові, ну, тобто там такі процеси глибині відбувалися, що я просто зрозуміла, що ого, мозок, це вам не жарти зовсім. Я багато чула про Віпасану, і мене теж цікавить, насправді, ця тема, бо мені би хотілося спробувати. Угу. І в мене є подруги, які їхали на Віпасану в березні 2020 року, якраз перед початком тотального локдауну в Україні. Так. І вони, тобто, вони за кілька днів до того, і от уяви собі, вони, в них починається Віпасана, вони там, здається, були 3-4 дні, і її переривають з тим, що карантин, локдаун, тобто вони виходять, а в світі просто, ну, починається щось незрозуміле, тобто це був для них теж такий дуже дивний досвід. Як ти наважилась на це? Що тебе спонукало? Тому що, знову ж таки, ті, хто багато чули про це, ну, і зараз з твоєї розмови так само, це дуже великий крок. Тобто, так, ну, я не хочу сказати обмежити себе, але зважитись на таку практику на 10 днів, це теж немало. Що тебе підштовхнуло на це зважитись і, якби, не знаю, пережити цей досвід? Давай так. Якби, я думаю, що ти навіть перед тим, що знаєш, що ти маєш, з тобою зараз має статися, ти ніколи не зможеш, в принципі, коротше, якщо тобі скажуть, що зараз ти стрибнеш з парашута, ти можеш тільки собі уявити, як ти будеш стрибати і що ти будеш відчувати, але це не має ніякого відношення із реальним досвідом твоїм. Тобто ти ніколи не знаєш, що тебе насправді чекає. От. І йдучи туди, я зрозуміла, що ясно, що я навіть собі не думала, що це буде так, але досвід є досвід, і він унікальний в кожного, і він от був саме так, який він був. От, мене сподвигнуло багато таких внутрішніх глибинних причин, але це вже другий мій похід на Віпасану, бо вперше я не витримала. Ну, тобто, типу, я мусила піти з тої практики, бо мене почались такі процеси потужні, що, ну, типу, мені по стану здоров'я потрібно було піти. І того це була моя така друга спроба. Я вже не мала ніяких очікувань, я просто зрозуміла, що окей, я просто спробую це пережити. І
загалом для мене це рік таких трансформацій доволі потужних, там, в плані практик, там, я медитую до сьогоднішнього дня, також я стою на гвозді, вже два рази, вчора був другий, і також відчуваю, як це сильно все міняє, звільняє, і наскільки зараз час відкритий до різних практик, бо люди шукають, людей немає ніякого. Ну, коротше, це стає другою релігією 21 століття, типу, там всіляка езотерика, хоч в езотерику я якось не дуже сильно стараюсь до неї не прибігати, а більше вірю в те, що простими практиками можна себе дуже сильно зцілити, змінити і покращити. От. І якби так. А чого я пішла на ту практику? Там був ряд певних таких глибинних причин, глибинних, які я хотіла в собі побачити, не знаю, спробувати, мені було також цікаво. От. Тому унікальний досвід, звичайно. Я не хочу пропагандувати це ніякому випадку, але це було унікально, дуже. Клас. Я просто насправді пробувала медитувати. Не завжди мені вдавалось, але, в принципі, десь це виходило, але мені дуже важко себе організувати і заставити це робити регулярно. Я розумію, наскільки це корисно в сучасному світі, щоб нормально себе почувати, щоб мозок так само заповільнювати трохи і відчувати себе, ну, як би це банально не звучало, але відчувати себе в моменті, а не десь постійно гнатися. Як тобі вдається себе організовувати? Як ти себе мотивуєш до цього? Що з приводу там оцієї фрази з не бути в моменті, так це от після віпасни я зрозуміла таке, що взагалі мозок людський, він якби постійно десь літає. Він або в минулому прокручує картинки минулого, або десь постійно в майбутньому, так би мовити. І дуже мало він в тепер, ну, тобто в цьому часі. От, він любить запутатись, він любить думати. Це як постійна пластинка в голові, яку ніхто не може виключити. Оцей постійний потік думок, постійний, який ти не можеш зупинити. І от, власне, задача медитацій, певної категорії медитацій, просто вміти зупинити цей потік. Без ніяких там надзусиль, а просто ти якби не треновуєш цей м'яз, і ти показуєш, хто в домі хазяїн. Не мозок тебе, а ти його. Якби ти можеш заспокоїти цю машину, от цього слона в продуктовій лавці. Ти можеш сказати йому, а от зараз я не буду про це думати. Типу, зупинити і, так би мовити, відчути цей момент. От. Тому, типу, бути в моменті, це дуже буддійська штука насправді. Я би сказала, що життя не складається тільки бути в моменті. Життя наше складається також із цих частин, коли ми згадуємо щось прикольне. Це нам дорогі також, ми переживаємо це знову і знову. Ми переписуємо в голові багато і різного. Ми стараємося думати про якісь штуки із майбутнього, що також дуже корисно, бо ми себе інколи і програмуємо на це майбутнє, бо ми хочемо цього. От, і йдемо до цього, власне, в голові. І так і потім висновку буде ставатися. Того медитації, якби, є різні, але, мабуть, те, що я там з досвідом 4 років вже практик, те, що я спробувала там відчути, то не давало мені жодні блага в світі. Ні гроші, там, ні одяг, ні любов, ні секс, ні алкоголь, ні наркотики, нічого такого не може зрівнятися із цим, що ти можеш відчути в медитаціях. От. І якби це змінило моє життя сильно, сильно змінило. І я так часто говорю, що я така людина, в мене нема вищої освіти, там я ніде там суперстильно навчилася, в школі була двійчниця. І я кажу, а де мені ще вчитися? Ну, це моя школа. От так мені життя такі уроки віддає і приносить такі уроки. І от це моє навчання, це моя вишка. Клас. От. Краще й не скажеш. Далі пропоную послухати твою нову пісню «Вигадати». «Вигадати». Я читала про неї, але хочу твою історію, от з перших вуст. Розкажи, будь ласка, про трек, як він народився. Трек був написаний про людину, яку я дуже сильно любила. І в нас така дуже трагічна, як би сказати, ну, історія не те, щоб трагічна, нічого трагічного, але дуже драматична доволі. От, ми закохалися із хлопцем, з яким ми прозвучалися там 1.5 року. І відносно недавно розійшлися в цьому році, і нас розділяло дуже-дуже велика сотні кілометрів, і ми дуже сильно мріяли, якби,
переїхати один до одного, з'їхатись. Але через пандемію, власне, якби не було пандемії, не було і пісні «Забери мене до себе на Різдво». Це вже і зовсім інша історія, це також про того персонажа. Ну, типу, ті стосунки для мене дали дуже багато. Я дуже рада, що вони були. От. І вигадати для мене це історія про те, коли ти не можеш фізично побачити людину, бо вона в іншому кінці світу. І ти розумієш, що твоїй голові не залишається нічого, окрім того, щоб просто домалювати якісь риси, які ти хочеш бачити в людини. І інколи ця картинка абсолютно може відрізнятися від реальної людини, яка взагалі сидить по ту сторону екрану. От. Тому вигадати це про... Це про якусь таку любов, яку людина сама хоче любити в собі. Отак. Далі в ефірі Києва ФМ слухаємо пісню Марини Круть «Вигадати». Про мус. У нас передача потихеньку перетворюється психологічний етер із Іриною Ганнах. Мені дуже подобається. Про мус. Друзі, ви на хвилях Києва ФМ. Ми повертаємось. Це вечірнє шоу про мус. Сьогодні в мене в гостях Марина Круть, і це наш психологічний етер. Як відмітила Марина Круть. Слухай, ну десь мені ці теми резонують дуже сильно, і мені цікаво слухати людей, як вони переживають якісь такі досвіди. Так. Знаєш? Не тобі одні, я скажу всім насправді, отаке цікаво взагалі. І просто я розумію так само, що я не одна в цьому. Так, і так. Ви так само, друзі, якщо вам десь відгукується те, про що ми говоримо, ви не одні в цьому. І це все можна пофіксити, і всі штуки в голові, і всі стіни в голові, які вам здаються, що вони є, це все тільки в вашій голові. Так, насправді... як я сьогодні, вибачте, ти перебила, це я сьогодні сказала так образно, що оцей забор тільки в голові нашій. Ну, тобто, оце просто, не знаю, тин біля хати, який огороджує нас до всього вільного, от він тільки отут, якби, а там нема нічого ніде, та, тому забор. Забор. Це правда. Знаєш, якихось таких дуже багато речей є от в своїй голові, і я все частіше приходжу до висновку про те, що це, ну, я сужу зі своєї колокольні, що це про те, що я, зокрема, не вмію говорити. От я не вмію ротом сказати, що мене турбує, чого мені там тривожно, через що я переживаю, що я кручу в голові. І нещодавно ми з моїм хлопцем от прям поговорили, знаєш, отак от по душам. О-о-о. І дуже сильно. І ми оце один одному вил, і ми вже потім обоє такі стали, такі, боже, як добре, що ми от про це поговорили. І він такий, о, аж гора з плеч. І ми такі... Ну, типу, камон, ми сучасні прогресивні люди. Ми один одному, там, починаючи стосунки, ми один одному 300 разів сказали про те, як важливо говорити, і от давай говорити, будемо говорити. Але в той самий час нам знадобилось там мало не 3 місяці для того, щоб вперше от так поговорити. Вау. І це вау. Дуже така, ну, типу, велика проблема, те, що, ну, там, я, зокрема, розумію, що мене не навчили говорити з дитинства. Я тільки зараз, там, в своїх 28, я вчусь потихеньку говорити про те, що я переживаю і що мене турбує. І я дуже сильно надіюсь на те, що ця тенденція піде там до зниження, і для людей це не буде якоюсь такою великою проблемою для того, щоб говорити. Але сьогодні не про мене, сьогодні про тебе. Ні, насправді хотіла сказати, що це, мабуть, дуже круте відчуття, коли ти так сильно довго носиш в собі щось, а потім... нарешті це полегшення. Типу, так. Ти думаєш, ой, а ж я перепрошую, що так можна було? І все. Ну, ти думаєш, що я раніше цього не зробив. Власне, так. Мені цікаво, коли в тебе, бо я впевнена, бо у всіх так буває, коли трапляється оцей момент, опускаються руки, ти не можеш встати з ліжка, ти не можеш себе змусити до якоїсь там банальної роботи, як ти себе наповнюєш? Коли ти розумієш, що все, прийшов цей момент, коли ресурс закінчився, треба себе наповнити. Чим ти себе наповнюєш? О, це дуже класне питання. Я взагалі визнаю, що я якби дуже депресивна людина насправді. Меланхолійна і депресивна. От. І коли, типу, є вибір пострадати або не пострадати, я вибираю пострадати, мабуть, що більше. От. Ну, бо якби це простіше, якби і тут ми всі знаємо, як можна пострадати. От. Але друге питання, що коли ти надто часто це робиш, ти собі задаєш питання, камон, я так замучилась вже сидіти в цьому депресняку, давайте вже що там міняти. І я так сижу. І в якийсь момент розумію, що
ну, типу, це може бути, я можу там 2 дні не виходити з дому. Типу, і коли в мене такі моменти настають, я реально просто, ну, типу, я не виходжу з дому, я не піднімаю трубку, я не їм, я не встаю з ліжка, я просто лежу, я просто овоч, який не може нічого. Типу, ти іначе, ну, типу, проблема в тому, що людина, яка не встає, не в тому, що вона... Коротше, в тому, що їй нема заради чого встати. Вона не розуміє сенс, для чого підніматися з ліжка. Типу, ти в тебе всередині механізмі, що та пошло не так. Ну, типу, ти якось кольосики неправильно покрутились. І поки ти ту машину внутрішню не поправиш, якби ти не... Бо я собі так думаю, блін, я би встала і зараз би бігав марафон. Але на що? Ну, тобто, всередині там настільки глибоко мотивація буває, щезає якась така. І потім, коли ти вже знаходиш відповідь і чиниш знову цю машину, яка знову приїде там 300 кілометрів, і знову там їй треба буде перезаправитись, то ця відповідь, її можна знайти, в принципі. Я її знаходжу в різних, так би мовити, таких, типу, виглядах. От в останнє, типу, коли зі мною такі стани трапляються, я, як правило, взагалі ні з ким не бачусь. Ну, тобто, мені, щоб вийти з дому і з кимось поговорити, кожне слово для мене просто тяжість. Але так стало, що я тоді зустріла вже просто себе змусила кудись виїхати. І поговорила з подругою, і вона мені просто як дзеркало такого все прояснила, показала і сказала, слухай, такого пускай просто голівеньку і роби, і все. Що ти думаєш, як зробити? Просто зроби і все. Ну, тобто, там була якась така екзистенційна криза, дуже лайтова, на яку відповідь можна було знайти просто в дитячих книжках. Ну, типу, нічого, взагалі ходити не треба нікуди далеко. І піднімати нічого важкого також нічого не треба. Все настільки лежить на поверхні, в таких дитячих книжках, в простих істинах. Не знаю, я думаю, що коли людина закопується в надто щось серйозне, їй треба робити щось супер надто просте. Ну, тобто, щоб цей баланс, так би мовити, зрівняти. Бо людина починає це паритись, тра-та-та, а на що, то-то. Ну, тобто, в кожного різні питання до себе. От, але, типу, коли в мене останнє таке було, це от перед випуском синглу, я просто не знала, навіщо мені випускати музику, для чого, в якому форматі взагалі. Ну, тобто, дуже сильна екзистенційна криза, перехід такий, так би мовити. І я просто взяла і випустила пісню. І все. Я думаю, горить хата, горить сарай. Все, випускаю, отак. І якби, і це мене змотивувало рухатись далі. Типу, просто йти. От. Але насправді треба ці речі просто визнавати, що з нами так буває часом. Не ок. У мене навіть така пісня є, не ок. От, можемо навіть сьогодні послухаємо. Але... Ми послухаємо обов'язково. Да. Але ти знаєш, я в одному подкасті почула тезу про те, що коли трапляється криза в житті, коли ти відчуваєш цю кризу в житті, це, звісно, ну, відчувається жахливо. І здається, що там кінець світу, і ти не можеш дійсно знайти там сили і мотивацію жити цю жизнь. Але в той самий час після кризи завжди трапляється підйом. Просвітлення. І те, що трапляється криза, це насправді добре. І коли я була в терапії, мені діагностували депресію, і був момент, коли я вже з цим діагнозом, мені здавалося, що все, світ для мене закінчився. Я не розуміла, як з цим можна жити. І всі мені казали, як в тебе? Ти ж така життєрадісна. Як це може бути? Все буде добре. Та підгуляй. Піди з подружкою чаю попиш. Не розстраюйся. Не розстраюйся. Це моє любиме. І коли трапився момент, коли я говорю з терапевткою, вона там, типу, як ти себе відчуваєш? Я кажу, а я відчуваю себе ніяк. От я відчуваю взагалі нічого від слова зовсім. І вона мені сказала, каже, ти розумієш, що для того, щоб піднятися наверх, потрібно досягнути дна, від якого відштовхнутись. Так. І якісь такі моменти насправді дуже сильно десь допомагають. Тобто, коли трапляється якась така дуже жорстка криза, я така, окей, зараз треба просто це пережити, потім буде краще. Та. Ножками відбахнутись просто трошечки так. І постукати по дну, сказати, о, здравствуйте, ми вже тут були, як діла вас тут, ми тут ненадовго, ну, привіт, отак. Ти знаєш, мені здається, що, напевно, страшно тільки перший раз. Потім ти вже більш-менш орієнтуєшся. Тим більше ти коли чуєш історії про людей, в яких
це, що це нормально, що ти не психічно хвора людина, це нормально. Ну, типу, всі ми відчуваємо одинокі, всі ми відчуваємо тривогу, неспокій, що нам просто зараз сумно. І мене тішить, що суспільство якби приходить до того, що раніше можна було показувати тільки на соціумі, тільки тоді, коли ти, так мовити, в ресурсі. Mm-hmm. Моє улюблене слово. От, в балансі. От, але якби зараз все більше і більше, коли там навіть публічні приклади якихось штук, людей показують, що всім буває недобре, якби. І це також нормально. І це також частина життя, це фаза життя. Це не... Але в той самий час це можна поправити. Так. І не обов'язково з цим жити роками, терпіти і думати, ну, у всіх так буває, ну, не розстраюся. Да, ну, якраз так. Таки люди живуть і роками в цьому, коли вони просто не визнають цього. Кажуть, зі мною все нормально, в мене проблем нема. Типу, все, це перший крок до терапії. Типу, навіть не так. Типу, терапевт ж не потрібен абсолютно всім. Типу, да. Є люди, які прекрасно можуть справитись самі, і це величезний респект людям. Да. Тобто, і інструментів в світі є настільки багато, щоб справитись самому насправді. І комусь... А головне з цим працювати. Да, да. Я до сих пір говорю з батьками про це, тобто, вже пройшовши якийсь етап, і вони знали, що я лікуюсь, але отам. Я знову сходила до лікаря, і батьки, ну, може, ні, Іра, ну, може, тобі здалося, ну, може. І, тобто, я знову пояснюю, що це окей, так буває, і мене не покладуть в стаціонар, і мені там ніде не нічого не напишуть. Смирительно, все нормально, так. Та. Коли от такі стани відображаються на роботі, ти музикантка, ти, ну, митець, скажімо так, працювати треба. Як ти знову ж себе знаходиш в музиці і як мотивуєш себе до цієї роботи? Чи ти, скажімо так, під власне натхненню і працюєш тільки коли в ресурсі, коли маєш це натхнення, чи ти навчила себе працювати? В тебе є схема, коли ти, окей, я не маю натхнення, але я розумію цю схему, як мені працювати? Окей, я почну з того. Я не вірю в натхнення. Це глобальний висновок, до якого я дійшла останні 2 роки. Я вже не вірю в натхнення. Якби натхнення – це така річ прекрасна, це такий легкий вітер. Я би сказала, це легка Божа рука, яка сходить на тебе. І буває так, якщо твій канал чистий, то на тебе воно легше сходить. Якщо ти забруднений і низький, якби, то воно тяжкіше до тебе доходить. Якби. Тут вже інша історія. Але штука в тому, що я не вірю в натхнення, бо натхнення – це апетит, а апетит приходить з їжею. От, і до мене апетит абсолютно цілком приходить з їжею. Є така приказка, не приказка, такий вислів є, що йогу найважкіше розкласти коврик. Все далі найлегше. От, і я себе змушую працювати, я прям визнаю це, я себе змушую, бо... Музики настільки багато в моєму житті, що я рідко керуюся таким бажанням встати вранці і думати, о, клас, зараз буду знову слухати музику. Я її слухаю постійно. Ну, тобто я її дуже сильно люблю. І вона, якщо б це була музика була в ролі моєї коханки в моєму житті, то я би, мабуть, кожен день би така, о, а так вона моя дружина. Якби в нас все постійно, серйозно і стабільно, типу, і вже дуже багато років. І це як, ну, у мене такі самі довгі взаємовідносини із Бандурою, відповідно, і ми вже з нею дуже багато різних періодів взагалі побачили. От. І коли я буду в дуже довгому шлюбі, я буду собі постійно нагадувати про ці періоди з Бандурою, бо там були дуже по-різному. Була закоханість, була ейфорія, було таке, типу, що я взагалі з нею роблю. Потім було таке, що я вже поняла, що я з нею взагалі все вичерпала, а потім зрозуміла, що я нічого про неї зовсім не знаю. Ну, тобто, було настільки по-різному, і якби ти постійно переходиш після кожної кризи і після кожної такої мілини, умовної, ти знову знаходиш нову глибину десь через якийсь час. От, і постійно ти глибше з кожним роком. Так от, і в цьому році для мене таке було відкриття найбільше, що оцей апетит, якби,
він приходить з їжею. Так само з музикою. Типу, я її неймовірно люблю. Але моє его і моя лінь настільки мене сильно змушують забути, що я її люблю. Вони кажуть, та давай ти почивиш на диванчику, чого ти будеш працювати знову? Ну, типу, а я така сама себе перехитрюю. А от зараз так собі трошечки, от зараз сядь на 15 хвилин. Я сідаю на 15 хвилин до вечора. Ну, типу, отак я себе обманюю. Це в мене є така геніальна притча про мого друга і його бабусю. Просто вона геніальніша. Я не знаю, як зараз її розказати, бо треба показувати. Ну, але я спробую. У нас є відео, можуть подивитись ті, добре. Кому буде дуже цікаво, можуть глянути на Ютубі. Обов'язково. Коротше, мене мій колишній музикант, мій друг, перебанщик, в нього бабусі Кемі постійно, вибач, якщо, Ігор, ти почуєш цю історію, що я їй розказую, але ти знаєш, що вона геніальна. В нього бабуся була, і вона дуже любила йому годувати супчик, а він не любив їсти супчик. І вона каже йому, Ігорочку, іди сюди, з'їж супчик. Він каже, бабуся, я не хочу твій суп їсти. І вона тако бере ложечку і тако, от так от по дну черкає, тако, напевно, каже, ага. А от половиночку, так з'їж і все. Ну, ясно, дитина їсть, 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 бабуся, все, вже я з'їв половинку. Вона каже, та як це ти з'їв половинку? Знову бере ложечку і така, чик, дивись, ще є супчик. Все, все, так само я себе, я кажу, Марино, дивись, ти маєш 15 хвилин? От на 15 хвилин, от чисто на 15 хвилин, от відчай, от просто сядь. Ну, я так сідаю, і я така, о, я вже не хочу, так, що ти тут таке несеться? Все. Також допомагає мені тайм-менеджмент дуже сильно. Тайм-менеджмент, я собі сідаю. Ми просто сьогодні відчуваємо одна одну. У мене да. Є блокнотик, отут в мене тиждень розграфлений. У мене тут є десь запис да. Марина Круть інтерв'ю. Клас. Тобто, та, я розумію, про що ти. Так, я собі ставлю графік. Я працюю вдома часто. Я собі ставлю графік там з 3 до 6, я вирубаю телефон, я пишу музику. Про що? Неважливо. Яка вона буде? Неважливо. Це буде лейно? Може бути, але це неважливо. Це буде хіт? Також може бути, але це неважливо. Тобто я не оцінюю кінечну свою роботу, взагалі немає оцінки. Бо як тільки ти починаєш оцінювати те, що ти зробив, ти починаєш залежати від цього. А залежність, ти вже починаєш йти в такі процеси глибинні, які називаються... Ну, умовно кажучи, простими речами, типу, наприклад, в мене сьогодні не пішло, значить, мені треба знайти якийсь такий стан, притягнути такий стан, де в мене піде. Наприклад, там, притягнути якесь нещасливе кохання спеціально для того, щоб пострадати і написати хіт. Умовно кажучи, так? Того я роботу свою не оцінюю. Для мене найголовніше в всьому цьому – це факт, що я працювала. Я поставила собі галочку і сказала, ти молодець, можна розпорядятися, йти в душ, і ти вже вдома. Бо я передягаюся вдома. І сідаю на роботу. Реально, я себе передягаю таку, типу, сорочку там, в штани. Я собі думаю, так, все, я прийшла до себе сама на роботу. І мій начальник сказав мені роботи з 3 до 6. Все, я сама свій начальник, я працюю до 6 і передягаюся. У мене в якийсь так період було, коли ми на карантині всі вдома сиділи, мені було, ну, я спершу це. Піжама, я ноутбук на животику, я лежу, красота. Да. Потім в якийсь момент я зрозуміла, ні, мені треба ходити на роботу. І ми з сусідкою прям макіяжі собі робили, ми дуже любили це ділити, макіяж прическу, я собі гарненько вділась, вийшла в загальну кімнату, сіла, відкрила ноутбук, все, я на роботі, тап-а-тап. Це дуже працює. Ну, це дуже класно. Чи дякую тобі, що поділилась насправді такими штуками, бо мені десь теж важко себе мотивувати до роботи. І я розумію, що я від тебе дуже багато собі моментів таких почерпнула. І про це, так, це відомі факти, насправді, там, звичайних книжок, коротше, багатьох книжок, там, популярної літератури, які там розказують про тайм-менеджмент, то, сьо. Але це інструменти дійсно, які працюють. Власне. І оце те, про що я хотіла сказати, того, що треба, напевно, мати теж відкрите серце до таких речей, тому що дуже багато з нас ставляться упереджено там, до того ж самого тайм-менеджменту, до інструментів, які допомагають в роботі. Типу, це допомагає комусь там, якомусь спікеру, який про це говорить. Це працює тільки для нього. Ні, це працює у всіх. Просто дуже варто, направду, пробувати. І наостанок хотіла тебе запитати, що теж я читала, що нібито ти там готуєш новий альбом. О, вау! Боже, я вже трошки спотіла, бо не знала, що ти скажеш. Я вже думаю, нібито ти виходиш. Розкажи нам трошки про це. Я готую альбом.
Більше того, я скажу, я написала вже два альбоми, і вони пісні вже готові. Але, ну, тобто, через те, що я вела собі цей тайм-менеджмент, я написала дуже багато пісень, прям дуже багато. І я тепер можу собі не просто там сісти і сказати, боже, в мене є одна пісня, і треба зробити. Я така, так, 10? Ага, знаєш, посмотрим, що із цього виживе. Ну, типу, я така сижу і вибираю, просто так махлюю піснями. Ну, типу, і є дуже... дуже красивий матеріал. Цей альбом, який вийде у мене в кінці зими, на початку весни, не має назву «Лі тепло». От, я придумала цю назву, коли їхала із Закарпаття, і по дорозі ми з друзями зупинилися на машині і побачили жіночку, яка продавала шерстяні покривала, там і шкарпетки, різні вироби. І ми щось розговорили з нею, і вона сказала, що ми сказали, а як там ви їх прийти? Вона каже, так ви купайте їх в лі теплі. І все, і я стою, думаю, все, отут я приїхала, лі тепло, лі тепло. Лі тепло – це тепла вода, так перекладається значення цього слова. І для мене цей альбом доволі драматично-кінематографічний, я б сказала так. Я відкрила в собі нову грань музики, музика для кіно. По-перше, в цьому альбомі, з який буде складатися плюс-мінус там із 10 треків, буде два ОСТ до одного повнометражного фільму і до одного серіалу. От, і окрім того, там будуть пісні, які прям хотілося б дивитися із кіно. Ну, тобто, я прям відкрила в собі таку грань, про яку я ще знала в дитинстві, що я така буду. Але тут вона прям мене відкрилася, мені стало тішно від того. От. І, о Боже, тут стоїть екран, я себе бачу. Я думаю, хто там такий говорить? Ну, коротше, і буде багато нових жанрів, будуть фіти з українськими виконавцями. Довго я народжую цей альбом, довго, признаюсь чесно, але цей вже лонгплей, він вийде. Ми плануємо багато, скоро покажемо з нові роботи обов'язково. От, але... І ще є маленька епішка, яка чекає свої пори. Я думаю, що вже на літо, дай Боже. От, тому альбом я дуже чекаю. Мені він дуже подобається. Інколи, коли все дуже класно, я йду, слухаю наушниках і думаю... Хорошо. Я тобі заздрю, бо ти можеш вже це робити. Ми ще мусимо всі чекати. Я тобі дуже дякую за цю розмову. Дякую. Це був психологічно і трошки музичний ефір. Дякую тобі, це було неймовірно цікаво. Ми тебе чекаємо з релізом нового альбому. Дякую. Надіюсь, ми цю зиму переживемо і нам таки на початок весни з розквіток ми отримуємо новий класний альбом від Марини Круть. Дякую. Ну, а з вами була Іргана. Почуємось, коли почуємось. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM.